Учні 8-9 класів долучились до дитячої волонтерської кухні. Принесли яблука, аби зробити з них корисні снеки для ЗСУ. Крутимо, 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 допоки оце яблучко не пройде через ніж. Все, воно розрізалося. Дивіться, бачите? Раз, ось воно вже порізане. Кладемо його на дощечку, перерізаємо. І в нас вже готові скибочки. Перед цим відбулось психологічне розвантаження для учнів. Познайомили між собою та налагодили контакт, аби отримати гарний результат. Ми говоримо про те, що таке волонтерство, для того, щоб діти розуміли, які ж якості має мати справжній волонтер, да, і які вони вже започатковують собі, розкривають, формують. І після того, як ми говоримо, граємо, обмірковуємо якісь моральні принципи, притчі зазвичай, слухаємо казки, і ми переходимо до практичної діяльності, і ми допомагаємо вже практично. Кожен мав можливість долучитись до процесу від початку і до кінця. Діти активно працювали, переконані, що результат вартий зусиль. Це не сильно складно, ну так, ну прикольно. Ну, я гадаю, що якщо це робити на постійній основі, то це достатньо складно. Вимотуєш. Кожен має щось робити для того, щоб ми допомогли. Цей проєкт і був створений для того, щоб кожна вікова категорія могла спробувати себе в волонтерстві. І це не залежить від віку. Я хочу сказати, що дуже просто працювати з дошкільнятами. Вони дуже відкриті, щирі і дійсно натхненні, працюють чудово. Але ж і старші діти теж, в залежності від, я думаю, що від сімейної обстановки, як батьки ставляться до волонтерства, як що вкладається в дитину і наскільки ми ось готові, ну, трошки поступитись власними інтересами зробити щось на користь інших. Процес створення суміші відбувається в приміщенні волонтерського центру «Добромир». Вже четвертий місяць кропивницька молодь доєднується до ініціатив. Їх кураторка Ірина Новакова спочатку приходила сюди у вільний час, щоб допомагати з фасуванням сухих супів. А тепер вона координує всю діяльність дитячої волонтерської групи. Сонячні зайчики вже мають власну форму та успішно працюють на нашу перемогу. Основна робота – ми ріжемо яблука, які приносять дітки, потім я їх забираю додому, у мене є сушарка, я їх сушу, і наступний раз я приводжу вже сушені яблучка, і вони потім їх запаковують, в нас є етикеточки, вони туди вкладають етикеточку і запаюють. І в нас виходить такий вже готовий продукт від початку до кінця, повністю такий цикл виробництва. Але ще в нас діти можуть приносити горішки, печиво, цукерки, тоді ми фасуємо це теж, запаюємо і відправляємо хлопцям. У нас сушені яблучка, вони називаються корисні смаколики від зайчика. У нас вже діти розробили етикетку, і ми її вкладаємо прямо в цей продукт, який ми виробляємо. Це наш такий ексклюзивний продукт, можна сказати. Доєднатись до дитячої волонтерської кухні можна щосуботу о 12-й годині за адресою Гоголя, 79. Додаткову інформацію можна отримати у їх соцмережах.